проспект Свободи. Люди ходять з ліхтариками. Але зараз ліхтарик включено на оперний. Підсвічує його. У мене туди не досвічує. Слабенький ліхтар в мене. На проспекті темно. Зірки видно. Внаслідок ураження об'єктів критичної інфраструктури Львів залишився без електроенергії. Маємо важко пораненого, зараз він на операційному столі, травма дуже важка. Наші комунальні лікарні працюють на дизель-генерації, електротранспорт стоїть. Також не працює ні ТЕЦ-1, ні ТЕЦ-2, але слава Богу, що батареї в людей гарячі. Будемо робити все можливе, щоб відновити життєдіяльність міста. Про закінчення тривоги будуть повідомляти машини з гучномовцями. Отака ситуація станом на зараз. Велике прохання до всіх зберігати спокій, мати повагу один до одного і прохання до водіїв. Світлофори не працюють, тому, будь ласка, поважайте один одного. Сьогодні треба показати приклад. Ми вистоїмо. Слава Україні!